Державна прикордонна служба України шукає амбітних та вмотивованих людей, що бажають стати новим обличчям держави на кордоні. Претенденти мають бути наполегливими, дисциплінованими та рішучими. Декілька етапів проходження кандидатом оформлення. Тобто, перше, що він робить, це приходить і пише заяву. Другий етап – це професійно-психологічне тестування, де наш психолог визначає, наскільки кандидат придатний для подальшого проходження служби. Наступний етап – іде спецперефірка внутрішньою та власною безпекою. В подальшому він збирає повністю весь пакет документів, що стосується медицини, де є обов'язковими психо- і наркосертифікати. У подальшому після проходження всіх етапів формується особова справа кандидата, і він готується до зарахування. При підписанні першого контракту наші військовослужбовці отримують так звану грошову допомогу в розмірі приблизно 20 тисяч гривень. В подальшому такі громадяни повністю забезпечені заробітною платою щомісячною. До речі, у нас абсолютно затримок по виплатам немає. Кожен військовослужбовець забезпечується відпусткою терміном від 30 діб. То чому від 30? Тому що чим більше вислуга років, тим більше збільшується його відпустка. Прикордонники додають, що військова служба за контрактом є альтернативою строкової служби. При цьому перевагою є отримання заробітної плати, отримання посади і можливість побудувати кар'єру. Наразі прикордонникам потрібні фельдшери, кінологи, водії, інспектори, трактористи, бульдозеристи. Військовослужбовці приймаються на військову службу за контрактом по територіальному принципу. Що це означає? Ось, наприклад, якщо людина у нас проживає десь в Рахівському районі, то ми шукаємо їй відповідну посаду ближче до його дому. Крім того, наші військовослужбовці мають можливість відпочивати в наших відомчих, а також оздоровчих санаторіях. Це теж передбачено державою і, в принципі, держава піклується за здоров'я свого особового складу. Безкоштовне медичне обслуговування, забезпечення речовим майном, можливість отримати освіту у профільних вузах також є перевагами служби. До цього працював електриком на сонячній електростанції. Чого захотів стати прикордонником? Ну, раніше служив строчку, там спочатку тяжко, а потім якось приїхав коли додому, вже якось скучу за цим. На відміну від приватних підприємств, на державній роботі, там ніхто тобі не скаже і ніхто тебе безпідставно не лишить там роботи, зарплати. Прикордонники кажуть, чекають на всіх, хто своє життя готовий пов'язати із цією професією і бути сильним та відважним у охороні державних рубежів.